кожного року, 13, 14, 15, 16, 17, 18, допомога була різна. Коли, які були можливості бюджету та який був пріоритет у бюджету. Якщо ми кажемо, що в 14-му році було виплачено 540 тисяч гривень, в 15-му було заплановано виплати 1 мільйон гривень, а в зв'язку з можливостями міського бюджету було виплачено 10,7. Ми кажемо про те, що міська рада, Соколов, виконавчий комітет, вони займались питанням, питанням соціального захисту наших громадян. Зараз бюджет зростає, зараз з року в рік, да, на мільярди гривень. Не на сотні мільйонів, а на мільярди. Одночасно рівень соціальної допомоги, рівень матеріальної допомоги мешканцям нашого міста не збільшується. На жаль.